Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики ось мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль з Національного банку України. Тут у мене монетки. Зараз вам сразу покажемо, що ж у нас тут цікаве таке прийшло. Так, зараз інформацію. Вже немає. Ой, це два пакета. Це ось все запаковане. Зараз відкриємо і глянемо, що у нас тут за монетки прийшли. Ці монетки я не встиг замовити на під час онлайн замовлення. Тому замовив на сайті Національного банку України ось таку ось 5-гривневу монетку ювілейну. Український рятівник з Низельберга. Така гарненька, гарненька монетка. Трохи невеликий. І замовив їх дві. На додатковому сайті від Національного банку ці монетки будуть доступні період часу. От довгий період часу, десь до вечора вони були в наявності. На другий день я зайшов, вже їх не було. Вже їх розібрали. Так що можна було, вже не можна було їх замовити. Так, ну і друга наша, це у нас пам'ятна медаль. «100 років українському вільному університету». Ось така медаль, такий теж раз вверх ногами. Відень Прага Йонхен. Прапор України, прапор Євросоюзу. І така ось у нас медаль. Український вільний університет. 100 років. Ну, в принципі, про ці медалі вже дуже багато сказано. І так зрозуміло, чому присвячена ця медаль. Як завжди, всі монетки у нас виконані на Зільбензі. Нейзельберг, помічаюся, Регур Триклений. І подивимося цікаво, скільки у нас на даний момент по онлайн цінах на ці дві монети. Ну, одна монета, одна пам'ятна медаль. Переходимо на інтернет-сайт. Так, продовжуємо, мої дорогі друзі, перейшли ми вже на сайт UCoins.info. Подивимося по даним монеткам. Ось так, у нас така ось чудова монетка. Переведемо наш на українську мову. Так, український рятівник. Ціна, як ви бачите, на дану монетку, ну, вже та ж вже спадає. Так, як її викинули на онлайн замовлення через інший інтернет. Вайбер, як можна так сказати. Зараз покажу, скільки вона все-таки ж мені обійшлася в Національному банку України. Так, український рятівник 5 гривень. 57 гривень за одну монетку. Зараз, бачите, ажіотаж був на початку і планового випуску. Це у нас 126 гривень, до ладу видно. Ціна потім почала спадати, зараз 88 гривень, 85 гривень. Зараз у нас ціна на дану монетку, бачите, на 24.09. Ось український рятівник.
Як ви бачите, тираж просто мега великий, 40 тисяч штук. Номінал 16,54. Ось на Sony Violeti. Давайте. Українські рятівники. Прийдемо на сайт Violeti, подивимося, скільки зараз у нас продажі наших даних монет. Продажі вже ми бачимо, що дуже багато. Є 100 за 2 штуки, 170 гривень правлять. Ось 80-90. Дуже багато на даний момент. Запропоновано 18 штук. Ось продані у нас є в основному 80-90, даже хтось мудрився продати за 110 гривень встиг. В основному бачите ціна ось до 90 гривень, 89-88 гривень, в принципі по курсу, так як на даному сайті Ucoins. Ну, що про дану монетку? Ну, гарна монетка, гарне зображення. Ось. Не знаю, чи дуже буде вона поширена, як правоохоронні органи. Ось. По дані цій монеті. Ну, на жаль, тут у нас на цьому сайті по пам'ятним медалям не відображається. Не відображається там ціна. Ну, зараз йдемо. Йдемо на сайт Violeti і все-таки подивимося, скільки коштує вона. 100 років. Український війни. Одна пропозиція за 80 гривень, хоча їх розібрали взагалі дуже швидко. Тираж у них там, здається, невеликий, по-моєму, 3000 штук, якщо я не помиляюсь. Ось, розібрали її дуже дуже швидко. І на сайті вже, в принципі, по-моєму, здається, нас вже й немає. Зараз глянемо. Ні, вже на сайті у нас немає даної пам'ятної медалі. Ось. Ну, на цьому наше відео коротким оглядом завершено. Кому було цікаво, прошу підписатися. Ось, пишіть коментарі. Задавайте запитання. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.